Об'єкти Домокультурний, науковий та освітній центр України. Як вплинула війна на ці сфери? Які подальші перспективи? Як переживає наукова і культурна спільнота сучасні виклики? Про це та інше говоримо у новому проєкті «Перспективи», у якому плануємо синтезувати розмову про культуру, науку і освіту. Гість нашої програми – Борис Гриньов, український вчений, матеріалознавець, фізик. Гриньов Борис Вікторович народився 1 квітня 1956 року у Харкові. Український вчений, матеріалознавець, академік Національної академії наук України, доктор технічних наук, професор, директор Інституту синтеляційних матеріалів Національної академії наук України. Борис Вікторович, ви дуже многогранна особистість. Всі знають, що крім того, що ви вчений, фізик, топ-менеджер, ви ще меценат, колекціонер, поет. Яке місце наша харківська наука займає в ракурсі, в розрізі української, загальноукраїнської науки? Що ми маємо це сказати про наш потенціал взагалі? Немає харківської науки. Є наука в місті Харкові. Не може бути. Це як немає системи Менделєєва, яка має національність, яка має такі ознаки. Але наука в Харкові – це таке видатне явище на мапі України, і ми повинні констатувати, що існує таке загальне прийняте поняття, як Харківська школа фізики, тому що це найпотужніший осередок фізиків в Україні. Багато дуже видатних результатів теоретичних, практичних, експериментальних було отримано в Харкові. Поняття «Харківська школа теоретичної фізики» міцно узвичаїлося фізиками, позначивши ту неформальну спільноту теоретиків, що сформувалася в Харкові у 30-60-х роках минулого століття. Започаткував школу видатний фізик Лев Ландау, один з найяскравіших представників теоретичної фізики та один з останніх великих теоретиків-універсалів. Коли доводилося спілкуватися з Борисом Євгеновичем Патоном, він завжди казав про те, що харківські фізики – це особове явище, якому немає рівних в країні. Наука в місті Харкові, вона посідає стійке друге місце по всіх економічних показниках, по коштах, які вона отримує, по кількості наукових установ, по економічних показниках в Україні, але є декілька таких видатних шкіл, які притаманні місту Харкову. На жаль, сучасна ситуація дуже вплинула на цей процес, і Харків зазнав і має дуже багато руйнувань в сфері науки. Практично жодної академічної установи ми не маємо у Харкові, яка б не була зруйнована в тій чи іншій частині, жодного вузу, вищого навчального закладу немає. Особливо досталося в цих всіх перипетіях Харківському національному університету і Харківському фізико-технічному інституту, де сотні ракет прилітали. Але ми пристосовуємося до цієї
цієї системи, і вчені продовжують працювати, і з'явилися дуже непогані публікації, і вчені, які приймали участь в міжнародних експериментах, продовжують це робити. Ми отримуємо багато грантів зараз на підтримку, на проведення сумісних досліджень разом з різними інститутами і інституціями світовими. І тому українська наука дуже-дуже постраждала в війну, але все ще виглядає потужно. На жаль, реформи в науці України, вони йдуть дуже повільно. І особових змін, і особові зміни, особливі зміни, особові і особливі зміни потрібно вносити в систему національних академій наук України, тому що воно розвивається еволюційним шляхом, але не це дуже повільний шлях, і він пов'язаний з віком вчених, які працюють в цих закладах. Але ті законодавчі ініціативи, які були прийняті на сьогодні, коли не можна працювати більше двох термінів на керівних посадах, ці зміни, які дуже революційним шляхом намагається вносити зараз в життя української науки Міністерства освіти і науки України, ну, але не тільки в життя наукових установ. Він фактично, міністерство позбавилося всіх своїх наукових установ в МОНі. І немає інститутів вже, вони їх попередавали, щось передали в Національну академію наук, щось приєднали до університетів. Тому ця наукова частина в МОНі вже зупинила своє існування як самостійні наукові установи. І зараз вони об'єднують вищі навчальні заклади. Наскільки я знаю, ваш інститут, ваша установа – одна з немногих, які зараз активно працює. Що для вас було спочатку війни, як ви її зустріли, як зустрів інститут і як ви працюєте зараз? Ну, і перші дні війни, і зараз, і початок цього року для нас це був жах. Ми втратили фактично свої дослідні потужності, тому що коли прилетіло 5 березня, то було зруйновано, і ми фактично втратили високотехнологічне устаткування. 5 березня це ми постраждали. І вдруге ми постраждали 2 січня. Коли прилетіла тоді, коли був великий напад на Харків, так. Прилетіла туди, на цю територію, і фактично ця будівля вдруге постраждала. Але ми вже отримуємо гроші на те, щоб, слава Богу, в академії є ці фонди, які на відновлення. Ну, тим не менш, ви працюєте зараз, продовжуєте працювати. Ми працюємо. Більш того, ви казали мені, що це ви дуже активно взаємодієте з ринком, із науковими установами. Ми отримуємо дуже багато грантів, ми отримуємо допомогу західну, ми приймаємо участь, ми виграли, де ми головні, виграли європейський грант «Горизонт Європа». Ми головні, а ЦЕРН у нас в співвиконавцях, і Ліонський інститут у нас в співвиконавцях. Ви ж є представником ГЦУ України? Так, я представник України в ЦЕРНі і вже багато років.
ЦЕРН – Європейська організація з ядерних досліджень, міжнародний дослідницький центр європейської спільноти, найбільша у світі лабораторія фізики високих енергій. ЦЕРН має у своєму розпорядженні цілу низку прискорювачів заряджених частинок, найбільший із яких – великий адронний колайдер, що був запущений впродовж 2008-2010 років. Ми готуємо нові пропозиції і весь час генеруємо нові ідеї по створенню детекторів нового покоління. І зараз ми приймаємо участь в двох проєктах адронного колайдера майбутнього, який буде вже після цього LHC, який відкрив бозон Хіггса. Бозон Хіггса був відкритий на прискорювачі, діаметрі якого 27 кілометрів. А майбутній колайдер буде будуватися прискорювач 100 кілометрів. Тунель навкруги Женевського озера і огромний тунель. І ми приймаємо участь, вже йде обговорення цих детекторів майбутнього. Це реальна вклад українських матеріалознавців і Харківської школи матеріалознавства в світову науку. Можливо, що є зворотній зв'язок, тому що це можливість так, ну, ось ми, працювати. Харківська школа. Ми маємо свої експерименти в ЦЕРНі, мали завжди. Ми маємо свою нішу в ЦЕРНі стосовно детекторів. І ми маємо Я так розумію, свою... це свою діаспору, яка маленечко. Я можу сказати, що за війну кількість людей з українськими паспортами в ЦЕРНі зросла удвічі. То у нас було 107 людей зареєстровано в ЦЕРНі як користувачі ЦЕРНом. Зараз більше 200. Дуже чутливе питання, це стосовно людей. Да? Ми знаємо, що фізики, це підготувати вченого, це ну, дуже складна робота. Ви вже сказали про це, що майже штучний товар. Але ми знаємо зараз, ну, от ви сказали, що є дуже багато грантів, це наші вчені працюють там за кордоном, їх запрошують до дуже таких відомих наукових центрів. Але для нас питання їх повернення назад в Україну. Ви бачите в цьому зараз і в майбутньому проблему? Це є це якісь шляхи вирішення цієї проблеми? Ну, чи не є проблема? Ні, це є дуже... Ця проблема є, завжди була і буде. Це... Тут ми повинні до цього відноситися дуже... Ну так, філософські. Тому що, так, люди поїхали, люди працюють, люди отримують якісь там результати. І вони... Я не вірю в те, що люди високого рівня і гарні вчені повернуться сюди. І тут, але вони повернуться по-іншому. Вони повернуться до нас разом з контрактами, вони повернуться до нас з пропозиціями, вони повернуться сюди у вигляді коштів, які отримають наші інститути і наші інституції. Це лобіювання, це, але так, щоб фізично приїхати і жити в Україну. Ну, з іншого боку, ми розуміємо, що ще це не стосується війни. Ми знаємо, що це проблема, це не проблема, а стосовно глобалізації науки, якого вона... Наука, вона ж не має кордонів. Це і раніше, але, так сказати, зараз розвинута держава має мати обов'язково в своєму арсеналі три важливих речі. Це фундаментальна наука, класичні університети,
учбові заклади, класичні, саме класичні освітні заклади і академічна культура. От ви як людина, яка має дуже великий досвід саме як державного діяча, ви очолювали дуже багато установ, які державних установ в сфері науки і освіти. От скажіть, будь ласка, це, на вашу думку, яка роль держави, яка роль регіональної влади, яка роль місцевої влади для того, щоб зберегти оці самі школи? Наука існує на особистостях. Вона, і культура існує на особистостях, і тому це споріднені сосуди. А все, що ви сказали, що класичні університети, там культура, вони повинні працювати, і чиновники, і все інше, вони повинні працювати і підтримувати цей компост. Для того, щоб з нього з'являлися ці особистості. Школа, вона з'являється, коли є особистість, а для розвитку особистості повинні навкруги неї бути люди, які щось генерують, а вона бачить це по-своєму, преломляє, і тоді всі разом підіймаються, і тоді створюється ця школа. Це ж дуже коштовна штука, тому що це нема прямого економічного результату. А тут не повинно бути прямого економічного результату. В фундаментальній науці не повинно бути, там може бути якийсь. Саме я тому і кажу, що це роль держави в підтримці цього. Тільки бюджетним коштом це можна зробити. Як культуру, так і науку, і освіту тільки державним коштом потрібно підтримувати, але держава повинна визначитись, якого рівня ці кошти мають бути і скільки їх повинно бути, тому що це виглядає як марнотратство, але з точки зору чиновника на це дивлюся. Але це виглядає як марнотратство, тому що у нас дуже багато, а особливо в Україні, дуже багато творчих людей. Фінансування мистецтва та організації культури в США за винятком кінематографа, поп-музики та книговидання, які самі виробляють орієнтований на прибуток продукт, що тиражується, здійснюється по 4 каналах. Власні доходи приблизно 55%, близько 25% за рахунок грантів, приватних і корпоративних фондів, пожертв. 12% приносять інвестиції у цінні папери та близько 9% витрат покривається з державного сектору. У більшості ж країн ЄС на фінансування культури та мистецтва виділяється від 0,2% до 5% видаткової частини державного бюджету. Ці кошти покривають від 10-12 до 40-50% потреби галузі у коштах. Найбільший рівень бюджетного фінансування культури є у скандинавських країнах. Наприклад, у Швеції державний бюджет покриває 80% витрат на культуру. Завершую науковий блок. Скажіть, будь ласка, от особисто для вас, для вашого інституту, які це результати ви вважаєте найбільш такі вагомими, якими ви особисто пишаєтесь? Це перша частина питання. І друга, скажіть, будь ласка, саме у Харкові, як ви вважаєте, є якісь наукові досягнення, які ми можемо сказати, є нобелівським результатом? Давайте так скажемо. Ми, харків'яні, особисто Гриньов Борис Вікторович є співавтором двох статей, це були цикли статей, але дві статті видатні, які мають дуже великі цитування, за які люди отримали Нобелівську премію у 2006 році, японці отримали, а і в 2012 році бозон Хіггса.
Це я співавтор і сім людей з України співавтори цих статей. І тому ми приймаємо участь в Нобелівських результатах. Як, але це не прямий Нобелівський результат, але це те, що допомогло зробити Нобелівський результат. І ну, да, це Нобелівський не менш результат важливо. Стосовно бозона Хіггса був отриманий на тих кристалах, які були запропоновані в Харкові в 1992 році. Була така видатна науковиця Людмила Лаврентівна Нагорна, і вона, це був прорив при створенні Великого адронного колайдера. І вона запропонувала інший матеріал, не такий, на який розраховували у той час фізики. І фактично запропонував цей матеріал, обанкротила підприємство в Чехії, які вже були готові виробляти інший матеріал для Великого адронного колайдера. А Нобелівську премію, я думаю, що отримають не науковці у Харкові, а отримає Сергій Жадан. По літературі, я думаю, що це буде, ну, обов'язково повинно бути. І тому що, але це вже інша частина, це культурна складова. Це і там... Харків дуже знаний. Це видатні постаті сучасності, які ходять з нами, які у вас тут на сцені всі виступають. Я зараз тоді це хочу змінити, це природньо змінити вже це вектор нашої розмови і саме перейти це до культурної частини. Ми знаємо, що у вас дуже велика колекція картин. Ми знаємо, що колекція Бориса Гриньова і Тетяни Гриньова, вона це виставлялася, експонувалася на дуже багатьох майданчиках. Розкажіть, будь ласка, про це захоплення і що воно для вас значить особисто? Це є у кожної людини, і у когось воно більш таке загострене, а у когось воно живе. Хтось збирає етикетки, а хтось збирає щось інше. Може, трошки розкажете про вашу колекцію, тому що це ми так взагалі знаємо. У нас колекція така поліфонічна, але вона в більшій частині своїй це сучасне українське мистецтво і, крім того, Харківська школа фотографії, Українська школа фотографії. Це те, що на той час, коли ми починали це збирати і колекціонувати, і промоушен робити, цим ніхто не займався. Точніше, займалися, але це було за кордоном. Але ніхто не знав про групу «Время», і це знали тільки професіонали, ніхто не знав про «Газпром», про інші спрямування Харківської школи фотографії. І тому ми зробили це публічним. І ми показали це на виставках, на багатьох виставках. Ми зробили присвячений цьому напряму в історії сучасного мистецтва конференції. Ми зробили дуже-дуже багато кроків, і ці наші художники Харківської школи фотографії, група «Время», вони зараз знаходяться в основній експозиції музею Помпіду у Франції. Проєкт «Харківська школа фотографії від радянської цензури до нової естетики» розповідає про явище, яке з'явилося півстоліття тому у Харкові. Харківська школа фотографії ніколи не була формалізованим об'єднанням, але завжди була і є радше школою мистецької думки. У 1970-х роках співпраця восьми бунтівників-митців група «Время» породило самобутню та впізнавану візуальну мову художньої фотографії з жорстким, безкомпромісно прямолінійним ставленням до суперечливих радянських тем. У 2000-х та 2010-х роках низка молодих українських митців
митці використовували естетику харківської школи як трамплін для своїх художніх пошуків, водночас продовжуючи і розвиваючи її життя і здобутки у всеукраїнському мистецькому контексті. Ми передали разом з Тетяною Павловою 124 об'єкти до музею Помпіду, подарували. А українська частина цього дарунку була 168 об'єктів. З Харкова левова доля попала до музею Помпіду. Були спеціальні конференції цьому присвячені. У Франції весь рік там було декілька заходів, присвячених поповненню фондів музею Помпіду. Ми проводимо виставки харків'ян. Є дуже такий знаний фотохудожник, фоторепортер Осіпов, який жодного заходу не має у Харкові, де б його не було. А ми йому зробили вже зараз, у нас йде третя, а може вже і четверта виставка за кордоном. Він відзняв мій інститут, як він у травні 2022 року, як люди жили у під землею, як вони працювали, як вони ховалися. Ви там викладали це у Фейсбуці, так? Да? Ну, щось викладалося у Фейсбуці, а є така серія фоторобіт, де показано, як жив інститут у війну. І декілька цих робіт. І цьому була присвячена і виставка. В січні місяці виставка про це, фото Осіпова, вона була в ЦЕРНі. І ЦЕРН виставляв цю виставку і експонував її. Я бачив, як люди зацікавлено дивилися на все це, на цих котів, собак, на ці всі у підземні зйомки. І я без сліз не можу казати, це знову ми повертаємося до інституту. Я дуже вдячний своїм співробітникам, які вистояли, які зробили все те, що вони зробили. Вони позбавилися цих руйнувань, які зазнала установа у війну. Вони жили у підвалах і робили наукові роботи, вони робили дисертації. У нас дві дисертації захистили ось в цьому місяці і в грудні. Ну, бачите, це все ж таки, це от не перебіжається у вас. Ну, воно ж від фото Осіпова, воно перейшло. Саме про це у мене наступне запитання. Фізика і лірика. Ну, в часи нашої юності це була досить популярна формула, яка була бутувала у наших колах. А скажіть, будь ласка, а що особисто для вас означає творчість? Творчість саме наукова, це розуміло, це професійна, а творчість художня. Що для вас значить? Як ви це для себе відчуваєте? Це єдиний процес такий. Це єдиний процес, яким ти вже... Ви побачили це, тому що ви це непреривно перейшли від одної теми до другої. Яким ти живеш? Ну, я можу там кожного ранку я там у Фейсбуці видруковую там якийсь невеличкий вірш чи якусь таку невеличкий твір такий. І кожний день спротиву, кожна мертва макака наближає рейх Путіна до великого краху. Це ваш вірш. Ну, да, так, це... Да. І я розумію, що зараз, у 23-му році особливо, майже це там через день, чи кожен день, ви друкуєте на Фейсбуці своїй сторінці Фейсбуці, друкуєте свої вірші. Розкажіть, будь ласка, про цю частину свого життя і які у вас плани? Ми тримаємо це остання книга, яку видали,
яку видали, це було у грудні перед Новим роком. І тут зроблена. Ми робили її, дуже важко повірити, але робили її з композитором Михайлом Некрасовим. Він тут фотохудожник цього видання. А моделлю, яка описувала емоції, які існували в тому чи іншому випадку, був Ель Кравчук, відомий дуже співак, з яким я багато працюю. Вже ми працюємо десь з листопада 2019 року. Це вже в цьому році буде 5-й рік, як ми разом працюємо. Багато пісень було написано. І це книга емоцій. Емоцій Кравчука, емоції Михайла Некрасова і емоції моїх, які я, як сказати, виплеснув. Ну, вона зараз для глядача, це називається «Ехо війни у 36 кадрах». «Ехо війни у 36 кадрах». І це така історія, яка завершується таким цвітним, таким кольоровим кадром, жизнестверджуючим. Ми віримо в те, що все це скінчиться, оце, і все ж таки ми переможемо. І тут написано «Будеш жити». І будемо жити, і буде все у нас гаразд. З'явилося дві пісні. Ось коли протягом цього часу, коли одну пісню, це от «Обличчя війни» за кадром, хоче співати і зараз пише музику і робиться така 14-річна співачка з Харкова, яка зараз навчається у Львові, у Києві, Віталіна Бессонова. Всі знають її, і вона і вона взялася, вона мені зателефонувала, написала Борису Вікторовичу, я хочу співати цю пісню. І вона мені прислала початок мелодії. А друга пісня, яка з'явилася, її взяли до вистави, над якою ми також працюємо. Вона так і називається «Пісня». Я десь о 7-й розмістив цей вірш, а десь об 11-й мені композитор прислав вже написану музику і проспівану пісню з цієї книжки. І тому воно все життя вирує, воно активне таке життя, і ми йдемо, не можемо зупинитися, і весь час щось народжується, нові ідеї. Наступне питання, воно стосується, зараз ми подивимось на екрані. Ви знаєте, я завжди цікавився наукою і хотів зробити пісню, яка була б така незвична. Пісня про екзопланети, пісня про якісь такі космічні кохання. І в розмові з дуже відомим колекціонером живопису сучасного, він німець. І цей німець каже мені, Міхаель, його звати Міхаель, каже, ти знаєш, у мене є такий друг Борис Вікторович Гріньов, я хочу познайомити вас, ти ж в Києві, і він в Києві. Ну, в Харкові, але ж буває в Києві. Чому вам не познайомитись? От ти мені про ці екзопланети кажеш, це буде цікаво. І ми так зустрілися, і перша наша пісня була англійською мовою. В тому році отримали Нобелівську премію по фізиці за відкриття екзопланет. І я про екзопланети написав йому пісню. І там є в його репертуарі, є така пісня англійською мовою «Джанет».
І ось воно, з цього почалася наша творча співпраця. Наші стосунки – це така творча атмосфера, така, він дуже така людина. Ну, вже ж на сцені багато років, 30 років на сцені, і він відома особистість, і він пік функції Гріна у нього був. З ним цікаво працювати в тому плані, що він дуже гарно сприймає. Якщо йому пропонують якісь нові ідеї, він дуже відкликається дуже швидко на них. Але іноді це боляче для тебе, але іноді воно сприймається. І він мені каже: «Борисе, я хочу вам запропонувати, у мене там є музика, написати вірші, і там мені потрібно підготуватися там для конкурсу». Я кажу, ну давайте ми зробимо це. Але пісня повинна бути на англійській мові. І я кажу, я не маю досвіду написання пісень англійської. Нас познайомила людина з німецьким корінням, німецькомовна людина. Мабуть, тому в мене і сумлінь не було, що Борис знає всі мови світу. Він така людина світу. Сьогодні він працює в Женєві, в ЦЕРНі, завтра він буде в Києві, послізавтра в Харкові. Я завжди не встигаю зрозуміти, де він. І все це він робить на 100%. Робить для країни, робить для людей, не робить для себе. Це я вам точно можу сказати. Я переклав його відомий хіт «Голлівуд», який був дуже популярний. Я переклав його українською. І він його переспівав. І була така пісня ще «Порошок від кохання». Я також її переклав з російської на українську. Я відкрив для себе Бориса Вікторовича не тільки з сторони професійної, а й людської. Він дуже класна людина. Я пишаюся знайомством з ним, пишаюся дружбою з ним. Тому що я можу сказати, що це мій друг, а їх немає їх просто декілька. Я йому довіряю не тільки зміст своїх пісень, а довіряю йому історії свого життя, які він потім перетворює в цікаві тексти для пісень. Ви корінний харків'янин. Скажіть, будь ласка, які у вас побажання до харків'ян в цей дуже складний час? Наші мешканці – це чудові люди. Я бажаю нашим мешканцям перемоги. І Харків, залізобетонний Харків, ми повинні триматися, витримати все це. А ми це робимо кожного дня, кожної хвилини. Ми не маємо іншого шляху. І це буде, перемога буде за нами. І тому це однозначно, і якщо це не вдалося цьому ворогу зробити 24 лютого, то це не вдасться вже ніколи. Так, добре. Ну і останнє питання, тому що ми знаходимося тут у оперному театрі. У вас дуже багато чеснот, але все ж таки, скажіть, будь ласка, от якщо б у вас була нагода це зіграти якусь роль, яку б роль ви вибрали для себе особисто, якщо б це у вас був вибір? Ігоре, я граю свою роль в житті. І це для мене і театр, і кіно, і все інше. Я ніколи не думав про те, яку б роль я хотів зіграти. Я граю роль себе. Ну це теж відповідь і дуже гарна. Мені цікаво жити. Гриньов хотів би зіграти роль Бориса Гриньова. Да. Дякую. Дякую. Ну, на цьому завершаємо. Я нагадаю, що сьогодні у нас нашим гостем був науковець, науковий організатор, державний
діяч, меценат, поет Борис Гриньов. Дякую, Борис.